транспортна доступність, механізм субсидування перевізників в дії. Доступне житло, програма розширюється. В путь Міланом перший Придністровський підкорює нові маршрути. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід розширює радіус. За останню добу плюс 609. Осінні антирекорди два дні поспіль. Напередодні на корону захворів 561 чоловік. Вірус не змінює сценарій, заражає все більше. Темп не збавляє. Що далі, статистика доводить, поки тільки ростемо. Спочатку, як звичайна застуда, на ділі небезпечний вірус. Симптоми схожі, наслідки непередбачувані. Нездужання, температура, швидка, червона зона. У Добосарах ковід-госпіталь завантажений на 93%. Хворих привозять з різних міст. Місць не вистачає, розгортають ще. Ми розгортаємо додатково 50 ліжок інфекційних на базі протитуберкульозного відділення. Напередодні проводили обробку приміщення та дезінфекцію, аби вже починати приймати пацієнтів. Четверта хвиля завдає нових ударів. Штам агресивніший, хворіють важче. Ускладнення розвиваються в лічені години. Зараз дуже багато ускладнень. Буквально за кілька годин вони переходять у блискавичну форму пневмонії. Це пов'язано з новим штамом – дельтавірус, який на сьогодні вже діагностований. А це Рибниця. Тут 329 ліжок зайняті всі. Практично у кожного пневмонія. На ШВЛ троє. Наймолодші – 41 рік. Ураження легень – 85%. Лікарі кажуть, це ціна самолікування. Захворіла вона 1-го числа цього місяця, лікувалася вдома самостійно і тільки 10-го числа звернулася по допомогу. Надійшла вже в дуже важкому стані, з великим обсягом ураження – 85%. Зараз вона на апараті ШВЛ. І за її здоров'я, за її життя ми боремося. Думаєте, застуда, пару днів і все пройде? Експерименти зі здоров'ям можуть коштувати життя. При перших симптомах звертайтеся до фахівців. І головне – вакцинуйтеся. Це кажуть лікарі. Препарати є. У доступі Pfizer, AstraZeneca, Janssen, Sinovac. Оновлення університету, набуття статусу російсько-придністровського вишу, історія та культура, видавництво книг тощо. Десятки тем, більше 2 годин спілкування. Ці і не тільки питання президент обговорив з представниками головного вишу республіки. Перетворення Держуніверситету – один із потужних проєктів цього року. Почали у квітні, до вересня завершили. ПДУ не впізнати, але це тільки початок, запевнив президент Вадим Красносельський. Роботи з поліпшення головного вузу країни продовжать. Ми плануємо наступного року корпус А, також ремонт всередині певних аудиторій, санвузли, їдальня, актова зала. Все буде капітально відремонтовано і це буде достойно. Якщо ми робимо, то робимо по-справжньому. Паралельно будемо вести технічне оснащення цієї будівлі. Це стосується і меблів, і лабораторного обладнання, інших пристроїв, які мають бути у відремонтованій споруді. Треба жити в 21 столітті. За корпусом А в плані буде корпус Б, В, Г. Це буде після. Ми будемо йти паралельно і за можливостями. Через 2-3 роки це буде зовсім інший університет. Сьогодні у республіці створені всі умови для отримання гідної освіти та виховання підростаючого покоління. За 4 роки відремонтовано капітально 56 дитсадків, 62 школи. Функціонують заклади додаткової освіти, як в сфері мистецтва, так і спорту. У нас всі умови для прагнення до кращого, зазначив президент. Є в нас мережа певних хороших молодіжних організацій, патріотичних, електоральних, є волонтери, добровольці. Ці люди хочуть бути корисними для держави. Це правильно, це важливо. І ми повинні створити умови корисності і мати координуючу структуру. І вона створена при уряді. Молодь себе знайде в цих організаціях. Можливості є. Прийди і працюй. Держава має тримати руку на пульсі і допомагати молоді. Молодіжна політика, інформаційна безпека, президентські гранти. Питань чимало, а ще історія та культура. Їм особлива увага у Придністров'ї. В центрі столиці зведуть музейний квартал, зазначив президент. Тут буде відбите минуле як Тирасполя, так і всієї республіки. Окреслені усі історичні епохи, люди, які прославили наш край.
Це теж шаг великий в формуванні іменно. Це великий крок у формуванні значимості Придністров'я. Це формує код і імунітет культурний. От ми задумали Катерининський парк, але він, окрім зручності і краси, має величезне ідеологічне значення. Тут відбиття великої історії. Далі все буде наповнюватися і розвиватися. До Дня єдності Росії ми поставимо там полкові знаки. Тих полків Російської імперії, які будували Тераспільську фортецю. Біля кожного з них буде представлена історія. Ось це все поступово і формує нашу культуру. І це робиться не тільки в Тересполі, але й в інших містах. Завдяки цьому ми будемо гордитися нашою молоддю. Сьогодні чимало придністровських авторів йшлося на зустрічі, присвячують свої праці нашій республіці, її історії. Однак друкуються вони зазвичай власним коштом і в обмеженій кількості. Придбати такі книги в торговельних мережах неможливо. Вадим Красносельський доручив голові уряду проробити механізми видавництва і реалізації цих праць. Через ковідні обмеження пасажирські перевезення у районах зменшилися більше, ніж наполовину. Вони стали нерентабельними. Люди з деяких віддалених сіл, по суті, залишилися в ізоляції. Вихід знайшли. Перевізникам почала допомагати держава. З бюджету видають субсидії на паливо. Міністерство економічного розвитку за цей час уклало угоди з 12 перевізниками. Вони обслуговують 30 соціально значимих маршрутів. Стан справ на сьогодні обговорили в уряді. Раніше найпроблемнішим був Добосарський район. У тодішнього перевізника за рік майже 1500 зривів рейсів у села. Сьогодні ситуація зовсім інша. Дійсно позитивний ефект. За весь цей період, коли було прийнято таке рішення, жодного зриву немає. Також позитивним є те, що віддаються субсидії на придбання паливно-мастильних матеріалів. І ці субсидії реалізовані і їх отримують. Зараз скарги надходять від жителів ротерів Кам'янського району. Автобус у село ходить, однак, двічі на тиждень. Просять, аби маршрут зробили регулярним. Хотілося б маршрут Кам'янка-Хрустова продовжити до ротерів і зробити соціальним не 2 дні на тиждень, а 7 днів. Там дуже багато людей працює в Кам'янці і в Хрустовій. Це і вчителі, і учні їздять в школи, в тому числі і в Кам'янські. Дуже багато скарг. Ситуацію планують вирішити найближчим часом. Це доручення голови уряду. Доступне житло, президентська програма «Кілька років у Придністрові» відновлювали занедбані довгобуди. Тепер замість напівзруйнованих будівель – недорогі квартири. Для бюджетників держпідтримка сімей – один з пріоритетів розвитку країни. Здесь это будет наш зал приемов, это гостиная, так называемая, комната. Что в планах? В планах это хороший стол, диванчик, телевизор. У цій родині традиція приймати багато гостей. Світлана – викладач. Каже, зараз є де розвернутися – 3 кімнати. Кухня – роздільний санвузол. Вітальня і дитяча. Так було не завжди. 10 років родина тулилася в орендованій квартирі. Мріяли про свою. На старій орендованій квартирі кімната була набагато меншою. Не було балкона, робочої зони, місця, де можна було пограти з котами. Мрія здійснилася. Багатоповерхівка по вулиці Бендерська в Тирасполі. Будинок за програмою «Доступне житло». Відкрили у вересні 19-го. Тоді сім'я відзначила на весілля, купила сірий варіант, зробили ремонт. За два роки ми встигли зробити косметичний ремонт. Стіни, стелі, підлогу, решта потихеньку, справа наживна. Меблі потихеньку збираємо. Іпотека на 10 років. В місяць сплачувати 1320 рублів. Кажуть, це реально. Квартира дуже подобається, велика досить таки. Ми платили за винаймання квартири, а зараз ми платимо вже за своє житло. І платимо ми менше за це житло, ніж за оренду. Тирасполь, Бендери, Дністровськ, Григоріополь. Доступне житло по всій країні. За 3 роки добудували 11 будинків. Близько 600 сімей придбали своє житло і забули про знімні квартири. Ще один напрямок субсидії – це продовження президентської програми. Ідею запропонували в уряді в 2020-му. В цьому році все запрацювало. Вік одного з подружжя повинен бути до 35 років. Наявність дітей впливає на розмір субсидії. Якщо одна дитина – субсидія 12 тисяч доларів. Двоє і більше – 14 тисяч. Якщо немає дітей – 10 тисяч доларів.
сербу Ірині Валієві. Сертифікат вручається сербу Ірині на суму 193 тисячі рублів, що еквівалентно 12 тисячам доларів США. Сподіваюся, що ви і далі будете вчити дітей, і у вас буде власне житло. Ірина Сербус Дубасар, вчитель музики, виховує сина. Живе з мамою, завжди хотіла свою квартиру. Зараз в руках заповітний сертифікат. Завдяки державі я зараз придбаю своє житло. Сама я б не змогла. Умови залишитися жити і працювати в Придністров'ї. Ірину це влаштовує, робота подобається. Виїжджати не збирається, зараз головне – знайти хорошу квартиру. Разом з Іриною сертифікат отримали 12 сімей. Це тільки в Дубасарах. Власне житло отримують бюджетники по всій країні – лікарі, вчителі, міліціонери, військовослужбовці. На вулиці Калиніна в Бендерах кипить робота. Бригади водоканалу міняють водопровід і каналізацію біля жіночої гімназії. До слова, будівля колишньої військової комендатури на баланс Міносвіти перейшла не так давно. Зараз тут вже йдуть ремонтні роботи. Здання старе, да. Будівля стара і комунікація вже років під 50. Каналізації поміняли близько 100 метрів, водопроводу 40. Ще два дні і ми закінчуємо. Прокладаємо сьогодні трубу. А ще установка колодязів, обсипання воловка. Завершив водоканали реконструкцію системи водопостачання Поленіна. Почали її ще на початку літа. Замінили півкілометра каналізації, півтора кілометра водопровідних труб. Тут все було зношене. Більшість комунікацій будували за радянських часів, а деякі ще й за румунів. Головна проблема була в тому, що дуже багато комунікацій. І це центр міста, кабелі та канали зв'язку. Іноді доводилося навіть асфальт вручну розбирати, аби запобігти пошкодженню кабелів зв'язку. Газ, дуже багато комунікацій. При виконанні робіт намагалися зберегти старі люки, які представляють історичну цінність. Переважно вони лежать у центрі міста. Вулиці Московська, Калініна, Леніна, Радянська, Дворянська. Написи ще кирилицею. Самі розумієте, в які роки це все будувалося. Нові комунікації прослужать півстоліття як мінімум. Поліетиленові труби довговічніші чавунних в рази, стверджують фахівці. Так що про ями і траншеї в центрі міста тепер можна забути надовго. Ще в цьому році комунальники поміняли частину водогону по вулиці Піонерській і ділянку каналізації на 8 березня. Всі ці роботи провели в рамках інвестпрограми. Вартість питання – майже 17 мільйонів рублів. До інвестпрограми 2022 року вже внесені вулиці Одеська, Кишинівська, Крянги і Госпітальна на Гісці. Ця сільська вулиця поки без води. Там належить прокласти близько 2 кілометрів водогону. Крім цього, в планах водоканалу – придбання нової техніки і реконструкція насосних станцій. Самий центр Кам'янки – бульвар Солтеса. Багато років тут росли тільки старі дерева, а це місце зазвичай всі обходили стороною. Зараз все змінюється. Буде нова паркова зона, уже вирівняли ґрунт, провели дроти для майбутніх ліхтарів. Зараз встановлюємо бордюри, робимо підготовку основи під замощення тротуарною плиткою. У цьому році ще планується встановлення паркану і лавок з урнами. Сквер так і назвуть імені Івана Солтеса. Це наш герой Радянського Союзу. До зими тут з'являться пішохідні доріжки, лавки і дитяче містечко. Плануємо завезення дикого каменю для того, щоб надати цьому скверу елементу дикої природи. Щоб людина могла сюди прийти і відпочити, відчути себе у центрі міста, але одночасно на природі. Тобто відпочити з дітьми і розслабити свій погляд. Будівництво продовжить і в наступному році стане більше доріжок, лавок, ліхтарів. На другому етапі також планується монтаж біля лавок таких елементів, як перголи, поруч з якими будуть посаджені різні видкі рослини. Буде об'єднана зона фонтану із зоною скверу. Буде прокладена доріжка від фонтану, пішохідний перехід встановлений. І люди вже зможуть відпочивати біля фонтану, а хто хоче, може прийти сюди. А ще тут висадять тую, ялівець, гірську лаванду. Так буде затишніше. Сьогодні ввечері пропонуємо запастись попкорном. На вас чекає незвичайна подорож в путь в Мілані. Ми вирішили вивести передачу на новий рівень. Арсеній Дікусар обслідував абсолютно все Придністров'я по нескільку раз. Виїжджали в ближнє зарубіжжя. Тепер допомагаємо географію розширити. Наші персональні гіди розкажуть про моду, їжу, архітектуру, а головне проведуть за лаштунки фанатської зони футбольної команди «Шериф».
дадуть відповіді, чому Сан-Сіро точно запам'ятав наш клуб і як італійські видання оцінили Шериф. Велика подорож придністровців у Мілані вже цього вечора, одразу після кебу о 21:15. Не пропустіть. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.